Виробниче підприємство «Отіс Старда» запрошує на постійну роботу майстра цеху. Досвід роботи обов'язково. Офіційне працевлаштування, заробітна плата 14 тисяч гривень. Телефонуйте. М'ясна фабрика «Фаворит Плюс» запрошує на постійну роботу укладальників-пакувальників, обвалювальників та жилувальників, прибиральників, вантажників та інших спеціалістів. Телефон відділу персоналу 733-42-63. Виробниче підприємство «Отіс Старда» запрошує на постійну роботу оператора верстатів з ЧПУ, токарно-фрезерна група. Досвід роботи обов'язково. Офіційне працевлаштування. Заробітна плата 15 тисяч гривень. Телефонуйте. Будівельному підприємству «Профтехінвест» потрібні монтажники трубопроводів, електрогазозварювальники труб під тиском, електрогазозварювальники 4-6 розряду, інженери-землевпорядники, інженери-проєктувальники, картографи, офіційне працевлаштування. Курортно-оздоровчому комплексу «Приморська Галатея» на літній період необхідні адміністратор на рецепцію, покоївки, кухарі, офіціанти, продавці, посудомийка, співробітники басейну. Телефонуйте! М'ясна фабрика «Прем'єр» прийме на постійну роботу фахівців ковбасного виробництва, різноробочих, продавців, операторів 1С, прибиральниць, вантажників. Безкоштовне харчування. Телефонуйте 067-552-3807. Відкрито нові магазини мережі «Вінаміра». На постійну роботу потрібні вантажники-охоронці, комірник. Змінний графік роботи. Телефонуйте 066-326-87-33. ДТС «Інтернет Дніпропетровська». Кабелі, 100% оптоволокно. Проекти мереж будь-якої складності для малого та великого бізнесу. Безкоштовні Wi-Fi-зони в місцях розваг та навчання. Компанія ДТС «Інтернет нашого міста».